доводиться давно приїхати в Черкаси насправді. Знаково, що трапилося саме цей приїзд в Шевченківські дні, коли не тільки Черкащина, але і вся Україна відзначає дні пам'яті за великим концертом. Минулого року виповнилося 25 років нашій молодій державі. Буквально через 2 тижні служба теж святкуватиме 25-річний ювілей. Дні Незалежності, ці 25 років були дуже важкими, але крайні 3 роки стали справжніми випробуваннями не тільки для Служби безпеки, а й для усієї України, для української демократії на міцність. За ці 3 крайні роки служба сильно змінилася. Вона подорослішала, в неї виросли зуби. Ми заставили себе поважати. З перших днів служба була в перших рядах в зоні проведення АТО. На жаль, роки АТО забрали з наших рядів багато наших хлопців. Я пропоную світлу пам'ять усіх полеглих у цій війні, не тільки співробітників служби, а й усіх захисників вітчизни, волонтерів, представників добровольчих батальйонів, Збройних сил, Національної гвардії, поліції, міліції в той час, вшанувати світлу пам'ять хвилиною мовчання. Потрібно сказати, що завдячуючи участі служби у цій війні, ми здобули неоцінений досвід. І з реципієнтів міжнародної допомоги Служба безпеки стала тим, хто має знання, яких немає, мабуть, ні в кого. І тому до нас приїздять прийняти досвід представники провідних спецслужб світу у протидії гібридним методам Росії. Що ж сьогодні можна назвати пріоритетами в роботі Служби безпеки? Що важливіше? Контррозвідка, боротьба з тероризмом, кіберзагрозами, захист національної державності. Дуже складно. На сьогодні служба працює фактично від загрози. Клубок цих загроз проявляється в будь-яких проявах. В першу чергу це стосується, звичайно, зони АТО, але й на інші території, на всій території України, в нас є на сьогодні дуже багато викликів. Ворог змінив свою тактику вже давно. І не дивлячись на те, що є обстріли щодня, на жаль, порушуються Мінські угоди, ворог атакує наші позиції з важких гаубиць, з важкої артилерії, мінометів, стріляє, на жаль, є втрати. Сьогодні вранці мені доповіли, що за минулу добу поранено 6 наших бійців українського війська. Працюємо, як я сказав, від загрози і немає другорядних завдань. Адже будь-яке наше недопрацювання або на сьогодні недооцінка загрози з другорядною проблема може стати в перший ряд. У нас є хороші результати роботи, нам є чим пишатися в цілому службі, як і Черкаському управлінні. Нам дуже важлива на сьогодні консолідація наших зусиль для того, щоб зберегти стабільність нашої держави, для того, щоб впоратися з гібридною агресією Російської Федерації на сході нашої держави. Як я вже говорив, у нас немає другорядних завдань. В нашій роботі має бути місце обов'язково і турботі про сім'ї наших співробітників. Сьогодні дуже приємно, що під час цього робочої поїздки, робочого візиту, ми вручимо сертифікати на житло співробітникам Черкаського управління. Сьогодні нам буде вручено 18 сертифікатів на житло. Я запитав у Олега Володимировича, яка у нас черга. Він мені сказав, 77 чоловік. Якщо сьогодні ми вручаємо 18 квартир і протягом року ще надіємося, що буде 20, це практично, можна сказати, що половину черги Черкаського управління буде закрито. Я вдячний і керівництву області,
і особисто начальник управління, і всім тим структурам, бізнесменам, представникам влади, співробітникам управління в Черкаській області, які долучилися до цієї роботи. Хочу зазначити, що минулого року ми поставили фактично рекорд. В цілому по службі було, підкреслюю, це тільки нове житло, видано співробітникам 502 квартири. 502 квартири, із яких більше 120 не позабюджетних. Для нас дуже важливо є те, що дійсно на сьогодні, як я сказав, наші і хлопці, і дівчата, офіцери, прапорщики, перебуваючи в зоні АТО, ризикують самим ціннішим своїм життям заради того, щоб в Україні було безпечно на її вулицях, в містах і селах. І це головне наше з вами завдання. Також дуже приємно, що, як доповів начальник управління, приблизно 80% сьогоднішнього житла, яке ми будемо вручати, розподілено для учасників антитерористичної операції. Це є пріоритет, і дуже приємно, що в Черкаському управлінні саме такий підхід. Ми пізніше проведемо, так би мовити, робочу нараду за відсутності преси, пробачте, а зараз я маю приємну нагоду вручити сертифікат. Я ще раз вітаю вас з отриманням сертифікату. Дай Бог, щоб в цій квартирі завжди панувало щастя, здоров'я і добро. Дякую. Служу українському народу.